У Сумській обласній дитячій лікарні завершується підготовка до відкриття хірургічного відділення, ремонт якого розпочато наприкінці минулого року. За словами очільника управління капітального будівництва Сумської ОДА, вартість робіт складає більше 2 мільйонів. Кошти, зазначає, були використані максимально ефективно. На сьогоднішній день ми відкриваємо після капітального ремонту хірургічне відділення обласної дитячої лікарні. Роботи були розпочаті у нас в прошлому році, в грудні, після проведення тендеру кошти були переходящі. В тому році у нас було використано порядка 480 тисяч гривень і 1 800 000 було освоєно в цьому році. Залишок коштів був перенаправлений на закупівлю нової мебелі, який, ви бачите, сьогодні вже встановлений. Обсяг виконаних робіт, розповідає головний лікар, величезний. Повністю оновлений поверх лікувального закладу. За кілька днів перші пацієнти зможуть оцінити умови перебування. Відділення розраховано на лікування 30 дітей. У нас перебувають у цьому відділенні 30 дітей. Відкривається повністю для пацієнта воно з понеділка наступного тижня. Тут вже будуть пацієнти кластися на обстеження та лікування. Зроблено цілісний ремонт, практично це капітальний ремонт. За бюджетні кошти це практично перше відділення за тривалий час, яке відремонтовано настільки комплексно. Замінено все практично, від покриття на підлогу до проводки, яка зроблена і замінена на сучасну мідну. Всі етапи ремонту, всі прораховані цілісним проєктом, який був перший зроблений. Після того, як зроблений був проєкт і все перераховано, і прийняті до уваги всі санітарні та будівельні норми для хірургічних відділень, розпочався ремонт. І не дивлячись на те, що це все було з проєктуванням, з плануванням, це зайняло близько 7 місяців. Навіть дизайн приміщення зібрав лікарів на нараду. Медики разом вирішували, які кольори допоможуть дітям швидше одужати. Такий підхід оцінив керівник обласного управління охорони здоров'я. Стандарти тут мають бути лише в які санітарно-епідемічним нормам відповідають. Це в перев'язувальні, в операційні, в маніпуляційних кабінетах. Там все за словом, скажімо, нормативної бази. Проте коридори і ви бачите потолок, і там ви бачили панно, яке намальоване. Це йде таке обговорення в відділенні, і працівники, які тут працюють, самі обирають цей дизайн, самі обирають колір, щоб він не був там депресивним, а був таким веселим, і щоб діти з задоволенням тут проходили лікування. Тому це медичні працівники, які тут працюють, також взяли участь в дизайнерському такому оформленні рішення відділення. Масштабні роботи управління капітального будівництва веде і в обласній клінічній лікарні, де має з'явитися центр репрефузії та серцево-судинних інтервенцій. Одне з приміщень лікувального закладу готують до встановлення придбаного раніше ангіографу, а також під розміщення лікувальних палат. Вартість робіт – 9 мільйонів гривень. Оце тут буде якраз повний комплекс. Тут буде операційна з передопераційною, ну, цілий перелік приміщень, які потрібен для таких центрів і для такого обладнання, перш за все. Тут особлива система витяжки, вентиляції, кондиціонування. Тут пультова одна, тут комплекс, тут ціла невелика кімната для самої апаратури. Сам ангіограф – це операційна, але тут повинно бути джерело автономне енергопостачання, всі ці акумулятори, генератори, оскільки тут перепаду току не може бути ні на вольт, щоб ви розуміли, наскільки це складна така система. Тут буде 2 палати на 3 і на 2 ліжка. Ми порахували, що цього нам досить, якщо в Києві 15, я думаю, для нас буде досить. На сьогодні підготовлені положення про реперфузійний центр і серцево-судинних інтервенцій, визначені штати, визначені покази для госпіталізації, хто сюди буде госпіталізований, з якими діагнозами. От. Буде положення підписане начальником управління, розіслані покази і наказ по управлінню в усі райони, в міські лікувальні заклади, щоб на місцях знали покази, кого сюди можна потрібно направити.
відправляти. Ну, повірте, черга хворих, на превеликий жаль, які потребують тут обстеження, лікування, не зменшується. От. І сьогодні цілий ряд оперативних втручань і діагностики ми проводимо або в місті Києві, або в Харкові, або в тих великих містах, де є ось такі центри, або є потужні ангіографи. Я думаю, що саме головне є бажання, роботи розпочаті, є кошти. Я дуже вдячний сьогодні і обласній владі, і обласній адміністрації, і депутатам, які підтримали виділення коштів. І я думаю, що ми змушені і зобов'язані зробити все по максимуму. Нове відділення вже має завідувача і медиків, які з нетерпінням чекають на відкриття. Это четыре доктора, которые уже подготовлены. Мы были в Киеве, длительно были, были в Харькове, были в Днепропетровске, были в Кировограде. Наши коллеги нам в этом помогают, приедут и сюда будут, да, нам помогать. И вот, в общем-то, мы работаем над этим, активно работаем. Но, соответственно, работа начнется тогда, когда уже запустится эта система. И полноценная работа будет уже непосредственно, когда будет работать этот центр. Завершити всі роботи планується до кінця року. Тоді ж відділення буде приймати перших пацієнтів. Зараз будемо до цього докладати чималі зусилля для того, щоб встигнути. Обласна адміністрація, що потрібно від себе, робить. Управління капітального будівництва є замовником також. І керівник сьогодні тут присутній на особистому контролі. Я як заступник, який керує цю галузь медичну, будемо контролювати всі ці процеси. У нас закріплений технагляд, авторський нагляд, який постійно знаходиться на об'єкті. Оперативні наради в нас проводяться два, а в окремих випадках буде три рази на тиждень. Так що контроль за якістю виконання робіт і матеріалів буде виконуватися 100%. В обласному управлінні капітального будівництва інформують, ремонтні роботи ведуться і в інших лікувальних закладах області. Зокрема, в госпіталі ветеранів війни, де оновлюється терапевтичне відділення, а також в Охтирській районній лікарні.